Добровольчий полк «Азов» переводять до складу Нацгвардії. Таке рішення ухвалили в Міністерстві внутрішніх справ. Обґрунтовується тим, що бійці підрозділу добре зарекомендували себе у боях під Маріуполем та Донецьком. І тепер мають опанувати військову справу на більш високому рівні. Також передали бійцям і новенький бронемобіль «Кугуар». Подібні машини також отримають підрозділи «Азова» в Києві, Маріуполі, Харкові та Дніпропетровську, кажуть у МВС. Мы приняли решение в состав Национальной гвардии передать эти силы для того, чтобы они там могли полноценно развиваться. С тем, чтобы получили боевую технику, артиллерию и прочие средства. Это развитие для полка «Азов». Для «Азова» передается такая техника, в том числе и в Киеве, и в Мариуполе. Часть техники будет передана в Харькове и в Днепропетровске.